Вітаю, мене звати Олександр. У мене виникла ідея створити відео про те, як краще і як швидше запам'ятати український алфавіт. Давайте до визначення. Український алфавіт – це сукупність літер, прийнятих в українській писемності та розміщених у певному усталеному порядку. Алфавіт складається з літер або букв. Літера від латинського літера або буква від прославлянського букву. Це графічний знак, який сам або в поєднанні з іншими знаками використовується для позначення звуків на письмі. Український алфавіт створений на основі кирилиці, а кирилиця – на основі грецького алфавіту. Наприклад, українською демократія слово написано, а справа написано грецькою мовою. Дуже багато подібних букв, так само і алфавіт. Абетка – це синонім слова алфавіт. Різниця в термінах абетка і алфавіт полягає лише в назві, де слово алфавіт має грецьке коріння, а абетка – власне українська назва, створена за вимовою перших двох літер алфавіту – А та Б. Отже, сама абетка складається з 33 букв – А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Ї, Йот, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Я створив таку асоціацію або мнемотехніку, де перша буква слова позначає відповідну букву алфавіту. Алфавіт весь я поділив на 8 груп. Перша група – А – Аліса, Б – Біжить, В – Від, Г – Голодного, Г – Гедзя. Гедзь – це така комаха, схожа на велику муху. І вона кусається. Не плутати з оводом. Оводи не кусаються. Друга група. Д – Динамо. Е – Енергія. Є – Європи. Динамо – це не тільки футбольний клуб, але й такий пристрій, який генерує постійний електричний струм, або його називають динамо-машина. Взагалі, слово «динамо» має грецьке коріння і означає грецькою сила. Третя група. Ж – Житомирські, З – Збори, І – Інституту, Ї – Їсть, Йот – Його, К – Кактуси, Л – Лише, М – Мері, Н – Нелі, О – облизує, П – пательню. Пательня – це синонім слова сковорідка. Р – рембо, С – сіє, Т – траву. Рембо – це відомий герой фільмів бойовиків 90-х років. Рембо зіграв колись американський актор Сільвестр Сталлоне. У – Ульяна, Ф – Федорівна, Х – Хоче, Ц – Цілувати, Ч – Чистого, Ш – Шерлока, Щ – Щедрість, Ю – Юліної, Я – Ярмарки. І ще раз все повторимо. Аліса біжить від голодного Гедзя, Динамо – Енергія Європи, Житомирські – Збори Інституту, їсть його кактуси лише Мері, Нелі облизує пательню, Рембо сіє траву, Ульяна Федорівна хоче цілувати чистого Шерлока, Щедрість Юліної ярмарки.